То есть, если память не помиляюсь, десь, там идет период, видите, и до, в районе там, 10 лет. Ну, то замок идет у нас, это будет 50% общего покарання. А в связи с тем, что это неповнолетний, ну, может быть, звільнятися з передачі на виховання. Скажіть, будь ласка, зараз на тому етапі, на якому проходить ця справа, що стосовно працівників, можете нам повідомити, що стосовно працівників цього центру? І хто перебуває в якому статусі? Я вам кажу, що на даний час перебуває на дослідженні цей факт експертизи, після того вже буде надана оцінка кожного. Що воно підтвердить або спростує факт належного виконання професійних чи службових обов'язків. Цілий рік? Що це? Ну, весь рік ведеться справа вже. Ведеться справа, ну, в зв'язку з загруженістю експертів, у нас надходить відповідні клопотання. У нас вже спочатку була справа стосовно замаху на вбивство. В рамках цього ми виділили окремо провадження стосовно належного виконання. Це ж теж не так просто, це треба зібрати ряд фактів, документів, і після того буде звернуто. А один суд, який проводив у нас в Полтавській області, не проводить такий харківський суд імені Бакаріуса. Тобто ми тримаємо зв'язок з експертами, які там необхідні документи, що інші якісь факти ми предоставляємо.